Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 жовтня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 285 920 особин за добу 1030 і поранено 857 760 ПСИ-головців за добу 3090. Танків 4931 одиниця за добу, 26 бойових броньованих машин 9313 одиниць за добу, 49 артилерійських систем 6807 одиниць за добу, 44 реактивних систем залпового вогню 811 одиниць засобів протиповітряної оборони 546 одиниць за добу, 1 літаків 316 одиниць гелікоптерів 316 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5264 одиниці за добу, 17 крилатих ракет 1531 одиниця, кораблів-катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9203 одиниці за добу, 33 спеціальної техніки 967 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to